На Закарпатті загострюється ситуація із захворюваністю на ГРВІ. Лише цього тижня кількість хворих зросла на 41%. Найбільше приріст фіксують у Мукачівському, Берегівському, Хустському та Ужгородському районах. Наразі понад 70 тисяч закарпатців вже перехворіли на грип та ГРВІ від початку цього епідемічного сезону, тобто від початку жовтня місяця 2023 року. Така кількість хворих все ж на 9% є меншою показників минулого сезону за аналогічний період. Тобто загальна кількість випадків звернення за медичною допомогою з приводу ГРВІ в цьому сезоні становить 70 тисяч 495 осіб, з яких 41 тисяча 99 осіб – це діти віком до 17 років. У хворих з симптомами ГРВІ лабораторно підтверджено 1900 випадків ковіду за вказаний період. Під час брифінгу в Закарпатській ОВА спікери зазначили, що вірус несе небезпеку для населення різних вікових груп, зокрема для дітей та людей похилого віку. Серед госпіталізованих найбільше – це діти, перш за все, до 4 років і, звичайно, хворі, які мають 65 і більше вік, тому що вони мають багато хронічних захворювань і, звичайно, грип або ковід додає їм важкості у протіканні їхніх хронічних захворювань, а також це грип або COVID-19 – це самі захворювання, які можуть викликати важкий стан або навіть смерть. Викликають грип збудники різних типів, але найнебезпечніший з них – збудник типу А. Він навіть може викликати епідемію. Зазвичай симптоми з'являються дуже швидко і раптово. Появляються, це в основному найчастіше, підвищення температури, інколи до 40 градусів, болі, головні болі, болі в м'язах, болі в суглобах, і болі в горлі, кашель і нежить. Оце основні симптоми, які характерні для любої гострої респіраторної вірусної інфекції, але при грипі більш виражений інтоксикаційний синдром, тобто більш виражені болі у м'язах, головні болі, болі в очах і так далі. План щодо готовності реагування на епідемічну ситуацію в сезоні 2023-2024 року складений, і його вже активно застосовують. Звичайно, що продовжується моніторинг за кількістю звернень. На територіях із високими показниками захворювання чи із високим приростом захворювання можуть впроваджуватися, і я знаю, що в деяких територіях вже впровадилися, наступні протиепідемічні заходи. Це можуть бути запропоновані посилений протиепідемічний і дезінфекційний режим у закладах охорони здоров'я. Можливо, буде введені обмеження на відвідування пацієнтів в таких закладах охорони здоров'я або введення маскового режиму обов'язкового в закладах охорони здоров'я. Хочу нагадати, що найефективнішим методом профілактики захворювання на грип є щеплення. Віковими групами, кому рекомендується це щеплення, це особи старше 65 років, особи з хронічною патологією, люди, котрі живуть з ВІЛ, люди, які мають онкологічні захворювання, діти до 5 років, вагітні. Захворів, сиди вдома. Навіть із легкою формою хворий розповсюджує інфекцію так само, як і з важкою. А лікарняний лист можна отримати і в телефонному режимі.